Семінарія Львівської архідіецезії розпочинає новий навчально-формаційний рік. У семінарійній каплиці в Брюховичах з цієї нагоди відправили урочисту месу, її очолив архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький. У своєму слові до семінаристів він закликав юнаків не втомлюватися у ревності на дорозі відкривання свого покликання. Окрім того, архієпископ Мокшицький привітав сестер згромадження Святого Йосифа. Орден, заснований львівським священником Зигмунтом Гораздовським на початку ХХ століття, опікувався хворими та нужденними. Цього року минуло 25 років після того, як сестри Юзефітки повернулися до Львова після совєтського вигнання. Основною визначною рисою служіння сестер Святого Йосифа залишається служіння людям у потребах, а гаслом ордену – серце в молитві, руки при праці. Тим часом Ісус вийшов на гору, аби ще молитись, і цілу ніч спендив на молитві до Бога. За труд та відданість у своєму покликанні нагородив вінцем слави. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Б'єжте і їдьте з того всі, то єст бовім тіло моє, яке за вас буде видане. To czyńcie na moją pamiątkę. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Dziękujemy za piękną liturgię, za ten pierwszy przedmiot charyzmatu, serce przy Bogu. Za chwilę zobaczymy ten drugi, ręce przy pracy. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Зокрема, у Львівській семінарії сестри допомагають, аби семінаристи мали що їсти, а окрім того, піклуються людьми похилого віку, які знайшли прихисток у геріатричному центрі будинку Святого Йосифа. Стовий на ренце при праці, особа з праці сестри, і тим рано, бо і тим вчесній, і навіть сестри з Санчука 14 років їздили на пруди. Також вірю, що це не було таке спонтанічне, але треба ще приготувати, бо це сердечно ще раз дякую. Тигодні księже біскупі Едвардє, тигодні księжа, сестри з сестром Przełożoną, в ім'ю власним і фундації Semper Fidelis на речі архідіецезії Львовської, складаємо з оказії Срібного Юбілею найсердечніші бажання сестрам.